Все, спасибо. Мне так удобно стоять. Участие. Участие могут принимать только уполномоченные люди. Ну не да? Вы. А пресса да. Может прийти, по вашему мнению? Я считаю, что нет. Почему? Потому что был день открытой двери. Я не знаю, какие там секреты, но есть направление, да, есть решение руководителя, отдела ГАСКО, да, о направлении отдельных специалистов для проведения проверки, а также привлечение к проверке участников этого процесса, то есть заказчика, проектанта, исполнителя авторского надзора, исполнителя технического надзора. Той, хто є ініціатором позапланового заходу, є учасником за бажанням. Я своє бажання виявила. І заявила, і в наказі я так само зазначена, як учасник перевірки. Повідомлення – це не заказ, не зазначено. А звідки ви знаєте? І в постанові. А звідки знаю, ви знаєте? Знаю, бачив, тому що я депутат Львівської міської ради. Де немає мого прізвища? Направлені на перевірку. Бачите, яка у нас вибірковість? Депутат, який ініціював разом зі своїм патронатом реконструкцію, знищення заповідної території, має доступ до усіх документів. А я маю документи викупати. Для того, щоб познайомитися, чи є я в списках, чи немає в списках. Викупати? Да, я купую. Що ви таке вразили? Рахунки сплачу за те, щоб отримати документи від Державної адміністрації Дніпропетровської. Ну, так це по закону про запит, про отримання доступу до публічної інформації, так? Звичайно, бо замовник не забезпечив, і ви не забезпечили доступу до цієї документації. Вона має бути висвітлена. А якщо ви захочете зайти, вас пустять ці хлопці? Не знаю. У мене немає. Був день відкритих дверей, я міг познайомитися з роботою. У мене немає зараз там необхідності бажання. Журналісти, громадськість, заявники даної перевірки позапланового заходу мають право. В якому документі це все прописано? Василина Васильівна, в вашому бажанні. В законі України про здійснення державного нагляду, контролю у сфері господарської діяльності. Читайте закон. Будь ласка, читайте також. Тільки читайте закони сьогодення, а не тоді, коли ви були прокурором. І всіх, кому завгодно, вимагали гроші. З вас, наприклад? З мене, наприклад, також. Скільки? За що? Коли? Та це все буде, якщо потрібно буде розписати. Та давайте вже зараз на камери. Ні, зараз. Там при чому тут камери? Давайте зараз на всю країну. На всю країну. Знову щось подумати. Ви хочете щось сказати? Кажіть. Я якщо захочу щось сказати офіційно, я напишу відповідну заяву до відповідного органу. А зараз вас пельку застережую. І сидіть тихенько. Так, пельку. Так? Да. Василина Васильовна, ви щось, мабуть, трошки плутаєте. Це ви щось плутаєте. Перед вами людина стоїть. Ви не людина, яка кидається словами безпідставно. Безпідставно. Чекаю вас у суді. Прецедент, будь ласка, архітектура, містобудування. Будьте любезні, ваше удостовірення і давайте. Там вже в направленні є да, інформація, що при за наявності підписано, так? Все в законних основаннях. Ульяков, запишіть, пожалуйста, по фамилии. Пожалуйста, заходите. Так, благоустройство представитель есть? Да, конечно. Здравствуйте. Рада вас видеть на проверке. Давайте. Ну, через пропустите. Это дальше идет. Представитель экологии. Экология выконкому міської ради. Здравствуйте. Пожалуйста, заходите. Мы выполнили все ваши требования? Нет. Согласно этого? Согласно этого 100%. Другого письма нет, других уведомлений о ком-либо нет. Мы законно поступили? В данный момент все. Все, тогда всем спасибо остальным. Единственное, Андрей Петрович, если можно, вы тоже зайдите, как юриста, я хотел бы вашей помощью воспользоваться в случае. Ну, наверное, это Олег Валерьевич. Просто наверное, военный объект. Да. Хорошо. Тогда, Андрей Петрович, если можно, сейчас ты его зафиксировал. Если сегодня мы зафиксировали, все сфотографировали, обошли полностью всю территорию. И в дальнейшем будем встречать это с проектной документацией. Да, ты его зафиксировал.